починається, рік закінчується, і громадські Волинь вирішили спитати волочан, чим їм запам'ятався старий 2015 рік та чого вони чекають від нового 2016. Думаю, волиняни найщиріші, найдоброзичливіші люди. Бажаю всім залишатись позитивними, креативними, нових звершень і поменше падінь. Я бажаю волочанам щастя, здоров'я, щоб їм було щасливо, щоб було щасливо в сім'ї, щоб дітки не хворіли, ніхто в сім'ї не хворів. Щоб збулися всі їхні найзаповітніші мрії, щоб їхні доходи перевищували видатки, щоб вони могли собі дозволити все те, що вони не могли дозволити в цьому році. Ну, волочани, дай Боже вам здоров'я і щастя. Цей рік краще прожити, ніж минулий. Тяжкий рік був нам. Зараз ще може буде гірше, але нам треба терпіти то все. Треба мужатися, бо все впереді, а батьківщину треба любити, вона в нас одна, як і мама, і так. Щоб цей новий рік був зі снігом, бо сніг дає людям всередині душі справжній новий рік. Ну, в першу чергу миру, саме головне миру, а потім здоров'я. Ну і що ще? Фінансового достатку. Як нас кажуть, нехай на вас нападуть великі гроші, щоб ви розбіг. Ну ніяк не відбилися. 100 літ жити, а ще захочете річ. На ще друге я вам. Люди, в новім році, сил, здоров'я. Хай їм дім до вас прибуде з миром, хлібом і любов'ю. Вітаю всіх волочан з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я та благополуччя у родині. Ну, напевно, банально буде побажати миру, там, закінчення війни, тому подібне, злагоди. Це, я думаю, хочуть всі. Хочу побажати волочанам жити нормально, жити достойно, жити в хорошій, процвітаючій країні. А чим вам запам'ятався цей 2015 рік? Я би не хотів казати. Сельодку 65, тюлькою по 25, хлібом по 10 читати. От чим він мені запам'ятав. Внуки мої. Ну, багато подорожував в цьому році порівняно. Щоб він був не гірше. Надіюся, що всі зміни, які в нас відбуваються, принесуть хоч якусь користь. Лучше не буде наступний рік. А от надіюся, що 17-й може щось, як буду жити, то він буде краще.